Єдине, на що можу пожалітися, мене тут не жалкують. Нию на біль, але кажуть, працюй, роби. Так Богдан жартує про свою реабілітацію в одному з центрів Дніпра. Він тут відновлюється після поранення у боях під Бахмутом. На минулорічний Великдень чоловік отримав не пасхальний кошик, а ворожу міну, яка травмувала йому руки й ноги. У нас же Богдан починає повертатися до звичного життя. Ці колишки, їх важко витягувати. До цього він прикладає зусилля, використовує різні защепи. Ось, і йому треба сконцентрувати, щоб вони поміщалися в руці в нього і не випадали. З такими травмами, як у Богдана, тут працює ціла мультидисциплінарна команда. Ерготерапевти, фізичні терапевти, психологи, соціальні працівники і навіть колишні пацієнти. Ми отримали травму на заправці. Це був прильот ракети, на жаль. І півтора роки ми вже маємо травму, ми вже пройшли стадію прийняття. І тому ми можемо спокійно ділитися своїм досвідом з пацієнтами. А для максимальної адаптації пацієнтів до нового способу життя у центрі облаштували ерготерапевтичну кухню. Все, що знаходиться на ось цій відстані витягнутої руки, я до всього можу дістати. Тут. Якщо я не можу дістати, у мене є річер. Це спеціальний такий дотягувач, який може мені дотягнути. Богдан тут всього за 2 тижні, а вже навчився сам сідати у крісло колісне, одягатися, готувати прості страви. Каже, марафон ще бігти не готовий, та дорогу до супермаркету вже підкорив. У нас на черзі це побутові навички відновлення хобі, це шиття зі шкіри. Хотів знову грати на гітарі, але є певні моменти в плечі, які не дають щось це зробити, тому завтра мені мають принести укулеле. А ось ще одному пацієнту реабілітаційного центру Андрію тут допомагають повернутися до спортивного залу та сісти за кермо. Чоловіка теж поранило на околицях Бахмуту. Прилетає міна, бам, і ти полетів. Тут працюю на, і на руки, і на ноги теж, тому що ноги були теж пошкоджені, там 40 ваги отримав ноги. До цього Андрій відновлювався у Львові та напросився до Дніпра, бо, говорить, подібних спеціалістів в Україні дуже мало. Працювати з чоловіком наші терапевти почали ще до занять у реабілітаційному центрі. Був цей обмін з американськими колегами, були протезисти американські і наші протезисти українські, наші ерготерапевти і американські ерготерапевти. Вони цілий тиждень нас навчали. А ще у нашому реабілітаційному центрі з пацієнтами працюють і хвостаті фахівці. Сюди часто навідуються пухнастики з пошуково-рятувального загону «Антарес», а залами постійно бігає пес з-під Луганщини «Вайт». Наші пацієнти, навіть ті, хто не хотів виходити з палат, вони коли знають, що приходить Антарес, вони всі як можуть виходять. Інколи ми бачимо, взагалі перший раз ми бачимо поспішку, коли вони бачать собаку. Фахівці розповідають, після поранення людина може піти жебракувати по переходах, а може повернутися до повноцінного життя і насолоджуватися кожним його моментом. І їхня задача тут – допомогти пацієнтам зробити правильний вибір. Перше – мій фантом, в мене зачухалась ікра. Я потягнувся, ну і мать його. Звісно, це буде складно, це буде непростий. Ви готові? Да. А що, в мене вибір? Ніколь Савченко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».